Доброго вечора всім. В ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Тригубова і я вітаю наших гостей. Сьогодні у нас в гостях начальник відділу дізнання та розшуку викраденого автомототранспорту управління ДАІ УМВС України в Миколаївській області, капітан міліції Микола Могилевський, та начальник сектору автотехнічної інспекції управління ДАІ УМВС України в Миколаївській області, капітан міліції Віталій Джумський. Вітаю вас, друзі, в нашій студії. Говорити ми будемо на таку тему, як ми вже знаємо, і ви, шановні телеглядачі, могли побачити в наших випусках новин про це сюжети, що протягом червня на Миколаївщині правоохоронці проводять низку профілактичних заходів. Зокрема, працівники ДАІ приділяють неабияку увагу безпеці пасажирських перевезень. Та під час нагляду за дорожнім рухом вони виявляють непоодинокі факти незаконного перевезення наркотиків, зброї і затримують підозрюваних у викраденні автомобілів. Ось саме про це ми і поговоримо, і про деякі інші речі. Микола Олександровичу, я звернуся до вас. От перше питання, скільки протягом цього вже 2015 року на території нашої області було скоєно незаконних заволодінь транспортними засобами і які результати вже вашої роботи розшуку? Так, з початку поточного року станом на сьогодні оголошено про незаконне заволодіння транспортними засобами 136 фактів. В порівнянні з минулим роком ця цифра значно зменшилась, а результативність розшуку таких транспортних засобів збільшилась. Спочатку червня місяця проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання Миколаївської області. І на сьогоднішній день співробітниками ДАІ особисто затримано 4 транспортних засоби, як кажуть, по гарячим слідам, які знаходяться в розшуку. Наприклад, ось на вулиці Лягіна на тій неділі було викрадено транспортний засіб ВАЗ-2106. Але співробітниками роти ДПС по обслуговуванню міста Миколаєва відразу ж було затримано злочинців, які знаходились в стані алкогольного сп'яніння. Тобто на них складено було ще відповідні адміністративні матеріали. І в подальшому так і продовжується робота в цьому напрямку. А були вже якісь, можливо, резонансні справи? Якісь такі автомобілі, які є унікальними для нашої області, чи, може, були викрадені під якесь замовлення? Траплялося таке? Був один такий випадок з початку цієї операції. В селі Коблево було затримано транспортний засіб дорогої марки, який було викрадено в Російській Федерації. Тобто до нас дійшло повідомлення, що даний транспортний засіб знаходиться в розшуку. Щодо таких випадків, як триває, як відбувається взаємодія між підрозділами, такими як ваш, там, між областями, ну, між ось державами, скажімо так, тому що ось Російська Федерація так викрадено, там знайшли у нас інформацію. Як ви обмінюєтесь інформацією? Наскільки це швидко відбувається, наскільки ця свіжа інформація до вас потрапляє? І з нашої області до інших. Зрозуміло. Так, ну, по-перше, головним таким важливим питанням є те, що з 2012 року є така система відеоконтролю «Рубіж», яка відсліджує транспортні засоби за їх номерними знаками. Розположені вони по всій Україні. В Миколаївській області такі два відеоконтролі. Один знаходиться в селі Коблево, інший знаходиться в місті Южноукраїнськ. Тобто, в першу чергу, тільки отримуємо повідомлення про викрадення транспортного засобу або транспортного засобу, причетного до злочинів, відразу ж вносяться дані до підсистеми цієї, і вона діє по всій Україні. А щодо таких орієнтувань, то через чергову частину орієнтуються в першу чергу сусідні області, а в подальшому передається інформація по всій Україні. Ну, а оці такі угони на замовлення, так? Тому що вони трапляються в країні, вони набувають такого, ну, широкого, скажімо так, резонансу, тому що дійсно унікальний автомобіль, дуже дороговартісний, скажімо так, і він дійсно викрадається не просто так, тому що комусь захотілося на ньому поїздити, так, покататися, а дійсно для того, щоб швидко його доправити, ну, і за кордон, також за кордони нашої держави.
Наскільки це трапляється часто взагалі-то? Не в нашій області, ви як спеціаліст, як фахівець цієї справи, скажіть, будь ласка, наскільки зараз от в нашій економічній, в нашому економічному стані, скажімо так, такі викрадення, вони почастішили, чи може ні, чи може на тому ж рівні залишилися? Так. Є така у вас статистика взагалі-то? Статистика є, але згідно цієї ж статистики, то користуються, як кажуть, спросом транспортні засоби вітчизняного виробництва. Але є випадки, да, викрадення дуже дорогих транспортних засобів, але я б не сказав, що тут діють професіонали. Тому що безглузді такі викрадення, наприклад, розбили скло автомобіля і угнали. Тобто без всяких там новітніх технологій, там комп'ютерних систем і тому подібне. Даний транспортний засіб навіть не був обладнаний сигналізацією, тобто центральний замок, який йде заводом-виробником, і все. Тобто викрасти його багато не представ, не потрібно, так було. Ну і от ми підійшли до того, що ж можна порадити автовласникам для того, щоб з ними не трапилася така ситуація. Ну, кожен може потрапити, але все ж таки, як запобігти? Ну, минулої зустрічі я наголошував нашим глядачам, власникам транспортних засобів, на те, що лише їх виконання тих певних функцій щодо захисту свого майна позбавить їх даного транспортного засобу. Насамперед, це не залишати транспортні засоби в неосвітлених місцях. Не залишати, як кажуть, транспортний засіб біля під'їзду. Оснастити його хоч якоюсь сигналізацією, щоб звернути увагу там людей, які проходять мимо і тому подібне. І я раджу користуватися автостоянками. Як не є, але з автостоянок, ну, я навіть не назву цей відсоток, де незаконно викрадають транспортні засоби. Все ж таки це під охороною знаходиться? Так. А чи їх вистачає в нашому місті? Та я впевнений, що вистачає. Вистачає. Тобто ви не ведете якусь, може, моніторинг? Ні, є списки, ну, вони, можна сказати, кожного дня якісь нові з'являються, старі закриваються. Ну, біля, якщо брати місто Миколаїв, то таких автостоянок біля 136. Ну, тобто можна десь знайти в своєму районі одну, так, принаймні, точно. Поблизу можна знайти це точно. Порушення правил дорожнього руху відбувається не тільки з боку тих, хто ходить пішки, скажімо так, пішоходів, так, але і дуже часто з боку водіїв. І гірше всього, що це бувають водії пасажирського транспорту. Багато нарікань на те, як їздять наші маршрутники. Багато нарікань на те, як їздять навіть водії великих автобусів. Що з цією проблемою, як ви з нею, ну, ведете роботу по тому, щоб вона зникла, і чи ведете ви взагалі-то з водіями якісь там розмови, чи, можливо, їх караєте так одразу для того, щоб вони не скоювали того, що вони роблять? Як це відбувається? Віталію Володимировичу, так, ви маєте рацію. Водії, що перевозять пасажирів, допускають численні порушення правил дорожнього руху, що тим самим провокують дорожньо-транспортні пригоди. Так, наведу статистику. З початку поточного року за участю водіїв пасажирського транспорту скоєно 89 дорожньо-транспортних пригод. З них 26 дорожньо-транспортних пригод, у яких 38 осіб отримали травми. А якщо брати статистику, то трохи зменшилось з вини саме водіїв пасажирських транспортних засобів. З початку року це 25 дорожньо-транспортних пригод, і у 7 дорожньо-транспортних пригодах 7 осіб зазнали травм різного ступеню тяжкості. Слід відмітити, що із цих 7 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, це 6 дорожньо-транспортних пригод, скоєних з вини саме водіїв-перевізників пасажирів.
Тому працівниками ДАІ на Миколаївщині, як і по території всієї держави, на даний момент з 1 червня по 30 червня проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Автобус-2015». І основною метою даних заходів це є профілактика аварійності на пасажирському транспорті та профілактика порушень дорожнього руху водіями цих транспортних засобів. А що саме входить до складу цих заходів? От що це за заходи? Що роблять ваші співробітники? Ну, на даний час орієнтується більша кількість людей в даному напрямку роботи. Також залучаються це спільні мобільні групи, це представники Укртрансінспекції спільно з нашими нарядами. Також бувають залучаються працівники ДСБС. Що це за підрозділ? Це по боротьбі з економічним злочинністю. Також залучаються періодично і працівники прокуратури. Тобто кожен по своїй лінії проводить якусь відповідну роботу. Ну, чи правильно я розумію, що ваші співробітники вже працюють на дорогах? То це такі перевірки на дорогах. А до того, як ця людина сіла в автобус чи в ту ж маршрутку і виїхала на маршрут вже у такому стані, який неприйнятний. Я не буду говорити про алкоголь, так, чи, можливо, наркотики, ні. Але все ж таки там вона працювала, не відпочивала, якийсь психологічний стан. Що для того? Це тільки проблема, скажімо так, і на совісті вся перевізників, так, людей, які випускають на маршрут цих людей. Це все ж таки можливо щось зробити із вашого боку? Ну, з самого початку я б сказав, що перед тим, як транспортний засіб виходить на лінію, це перш за все відповідальність лежить на самих перевізниках. Це забезпечити, по-перше, проходження даним транспортним засобом технічного огляду. Це механік оглядає перед виїздом, повинен оглянути дуже, то кажуть, качественно транспортний засіб. Якщо щось виявляється, він должен його повернути назад у гараж на ремонт. В подальшому, після усунення недоліків, вже випускати його. Та також проходження водієм передрейсового щозмінного огляду медичного. Це повинен водій проходити медичного працівника, тобто там медичний працівник, це загальний стан його оцінює, тобто розмовляє з ним, проходить він також на препарати, які він вживав, там відповідні тести, алкотестери. Якщо людина проходить, то випускають його на лінію. А потім вже починається робота ваших співробітників. Да. І ви у нас перший раз в цій студії, тому, будь ласка, от сектор автотехнічної інспекції управління ДАІ. Що це, в чому полягає ваша робота? Більш широко розкажіть, будь ласка, тому що ми зараз торкалися лише певних дій у заходах профілактичних, а от чим ви займаєтеся взагалі цілий рік, кожного дня? Цілий рік, кожного дня ми займаємося якраз контролем за перевізниками нашими, також займаємося контролем за водіями транспортних засобів юридичних осіб. Це безпосередньо наша лінія роботи, яку ми контролюємо. Це не обов'язково перевізники, тобто водії юридичних осіб, вони так, як і перевізники, повинні забезпечувати технічний стан своїх транспортних засобів і проходження тих же самих медичних працівників. Тобто у нас галузь спеціалізується саме на цьому. Ви працюєте разом, так? Сектор ходить до відділу, чи ви окремі? Ні, структури? Ні, ми окремі. Окремі структури, але все ж таки співпрацюєте. Співпрацюємо. Так? В чому полягає ваша співпраця? А хтось почне, давайте. Ой, Микола Олександровича, давайте. От з боку співпраця. Колега, да. Чим він вам допомагає, ви йому? Ну, справа в тому, що більшість ДТП, яких водій транспортного засобу залишає місце, трапляється за участю великовагових транспортних засобів, а можливо навіть і автобусів. От відділ автотехнічної інспекції, сектор відділ автотехнічної інспекції допомагає встановити можливих перевізників, які можливо пересувалися цією вулицею в дану годину, в даний день. Також да, інформація, вона швидко розходиться. Якщо на даний час у більшості водіїв пасажирських транспортних засобів є свої реєстратори,
Тому, якщо десь хтось щось бачив, то відразу нам повідомляють. Ясно. У нас є відео про те, що відбувалося просто сьогодні в рамках того, що от цих профілактичних дій, які тривають протягом червня. От на сьогоднішній день на Миколаївщині проводиться певна робота щодо розкриття правопорушень, пов'язаних з транспортом, і вже є позитивні результати. Давайте зараз ми подивимося, як це відбувається. Це одна така ланка, так? Це один приклад, скажімо так, як працюють співробітники. І потім будемо говорити про те, що от які вже результати є цієї роботи. Будь ласка, відео. Так, що роблять співробітники? Так, при відпрацюванні відділом розшуку транспортних засобів, місця розкомплектування транспортних засобів, дані співробітники розшукують транспортні засоби, які, можливо, були викрадені ближайшим часом, а можливо, і минулого року. Перевіряють дані транспортні засоби за наявними базами Державтоінспекції Миколаївської області. Звертають увагу на номери вузлів і агрегатів, можливі пошкодження в районі номеру кузову, номеру двигуна, що є порушенням кримінального кодексу. Ну і також встановлюють можливих власників, які передали цей транспортний засіб на розкомплектування. Тобто це може звичайна особа бути передати його, продати, як кажуть народі, на запчасті. А можливо, оскільки скасували доручення, можливо, просто особа звернулася, що автомобіль татка або дідуся, який помер, і потрібні гроші на лікування, там хоче здати. При відпрацюванні таких місць розкомплектувань або гаражних кооперативів, станції техогляду, вже за 4 дня встановлено 4 транспортних засоби з підробленими номерами вузлів і агрегатів або знищеними номерами вузлів і агрегатів, 5 транспортних засобів, які використовували підроблені реєстраційні документи на транспортний засіб, і 2 транспортних засоби, які знаходились в розшуку. А от що це за місце разукомплектування? Це якесь підприємство там, чи ЧП, щось таке, приватне підприємство? Це приватне підприємство, яке займається розборкою, так? Купі-продай, так. Да. Тобто, продали, да, по запчастинам. Ну вони скупляють легально старі, працюють? Да, так, да, скупляють старі автомобілі. Можливо, там їх чинять, можливо, розкомплектовують, продають запчастини. Ну, це ж таке величезне поле для правопорушень, як і от пункти збору металобрухту, так? Тому що ну, з ними проблеми. Я гадаю, що з такими пунктами, з цими місцями розкомплектування також є. От ви навели приклади, що саме там були... були знайдені ті автомобілі, які підроблені були номери, і взагалі-то вони якісь такі не дуже легальні. А що буває хазяєвам, господарям от тих місць укомплектування, де було знайдено? Вони повинні доказати, що вони сумлінні покупці оцього, ну, скажімо так, автобрухту, так, і вони нічого не знали, чи як? Ну, згідно Конституції України, то це ми повинні доказати їх вину. Так. Тобто причетність до скоєння там кримінального якогось правопорушення. Ну, презумпція невинності. Тобто, так, якщо і виявляється автомобіль, там, який використовує підроблені документи чи підроблені номерні знаки, там, то спочатку з'ясовується, хто його туди загнав, цей автомобіль. А потім уже на підставі зібраних матеріалів справи порушується кримінальна справа, і тоді привлікається по-українськи власник цього підприємства. Ага. І скільки таких було випадків, коли змогли довести, що дійсно ця людина скоїла правопорушення або ж навіть і злочин? Ну, в цьому році таких випадків не було, в минулому році було приблизно 4 таких випадки. Mm-hmm.
Що потім буває з таким підприємством? Тобто це якийсь окремий співробітник, чи може це пред'являється вже власнику? Так? Це, власнику. Так? Що, закривають, чи воно працює, просто власник змінюється? Да, потім контролюєте, щоб не було такого повтору? Ну, там посадили одну людину, там дві чи три, а воно ж працює і так далі, вже там... Все, від нього відвернулися, так правоохоронні органи все перевірку провели, наказали, кого треба, воно працює і правопорушення так і... Ні-ні, відразу справи передаються правоохоронним органам, слідчим, відразу закривається це підприємство, проводяться подальші дії, там, можливо, ще якісь... По виявленню, так? Так, і ще якісь впливають випадки там з транспортними засобами. Тобто відразу закривається і проводяться слідчі дії. Ну, слідчі дії можуть тривати від одного місяця до року, тому поки це підприємство буде закрите. І воно буде працювати, так, все ж таки. Будуть вилучатися якісь матеріали. Так. Ну, оце протягом червня, так, це профілактичні заходи. Але все ж таки протягом року ви не припиняєте моніторинг, скажімо так, от таких підприємств, так, цих от місць, там, де укомплектовують ці автомобілі. Чи все ж таки лише є місяць, ви відпрацювали і потім спокійно собі вже результати... На кожен місяць не тільки там в місті Миколаєві, але і в районах області складаються графіки на місяць відпрацювання певних там підприємств, там СТО чи автогаражного кооперативу, можливо, просто автостоянок, які залишили автомобіль, там пройшло 3 місяці, ніхто за ним не повертається. Відразу є якісь підозри до його законності, цього транспортного засобу. Тому кожен місяць мінімум 4 рази на місяць перевіряються такі підприємства. Тобто я хотіла, щоб наші телеглядачі і я для себе, щоб ми зробили висновок, що це не просто от протягом червня зробили, а потім ще 11 місяців нічого не робимо. Контрольна наглядова справа. А дійсно, що це відбувається все протягом року? Все перевіряється, їх достовірність, рапорти, там, можливі інформації якісь. Все перевіряється, долучається до контрольно-наглядової справи, яка ведеться в кожному районі. Ми вже підходимо до завершення нашої програми. Я б хотіла, щоб кожен з вас висловив свої побажання, можливо, якісь поради телеглядачам, не тільки автовласникам, а людям, які ходять по нашим дорогам і користуються громадським транспортом. Що потрібно робити, як потрібно себе вести, можливо, що потрібно знати для того, щоб і прогулки, і діставання до роботи було безпечним і автовласникам, і водіям пасажирських авто, так, скажімо так, і автобусів, і маршруток, щоб їм було комфортно працювати, нам було комфортно їздити в їх автотранспорті. Що потрібно нам? Ну, оскільки наступили літні місяці, більшість людей знаходяться у відпустках, хто на канікулах, багато дітей знаходиться вдома. Хотів би нагадати, перш за все, як працівник ДАІ, що лише неухильне дотримання правил дорожнього руху збереже життя всім нам. Тобто спочатку треба слідкувати самому за обставинами, які кояться вокруг нас. Буду дуже уважним. Дуже уважно. І пішоходам, і тим, хто за кермом. Да, мати взаємну повагу всіх учасників дорожнього руху один до одного. Водіям пасажирських транспортних засобів бути дуже уважними. Це не порушувати головне в нашому місці – це правил маневрування, перевищення швидкості таких порушень. І не забувати, що кожен день тисячі пасажирів довіряють вам своє життя. Дякую, дякую за те, що ви були в нашій студії. Приходьте до нас іще з такою цікавою, корисною інформацією для нас, для всіх телеглядачів. Дякую вам, шановні друзі, за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви були з нами цей час. Давайте будемо дійсно взаємно
чемними, взаємовічливими. Тому що саме від того, з яким настроєм ми йдемо на роботу, підходимо і входимо у громадський транспорт, з яким настроєм знаходиться там водій, і починається наш робочий день, його робочий день. І взагалі-то життя, воно, якщо доброзичливо до нього ставиться, то і життя, і люди навколо будуть доброзичливо ставитися і до вас, і до того, що оточує нас усіх. Я бажаю вам хороших вихідних днів, хорошого вечора і залишатися з нашим телеканалом, телеканалом Миколаїв. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі.